На військову службу за контрактом запрошуються громадяни віком від 18 до 57 років. На посади інспекторів прикордонної служби, операторів безпілотних авіаційних комплексів та кінологів. Особи віком від 18 років до 25 років підписують контракт терміном на 1 рік, решта громадян – терміном на 3 роки. Що ми пропонуємо? Стабільне грошове забезпечення від 20 тисяч гривень, одноразову підйомну допомогу при підписанні першого контракту від 24 тисяч гривень та щорічну допомогу на оздоровлення у розмірі грошового забезпечення. Протягом перших півроку громадяни проходять службу за місцем проживання. Переміщення можливе тільки за їх особистої згоди або у разі суттєвих порушень. За всіма довідками звертайтеся до відділення комплектування Подільського прикордонного загону за адресою місто Подільськ, Армійська, 21, або за телефоном 095 180 77 58.